Викладач екології в американському виші переселився на смітник, щоб показати, що можна жити повноцінно, споживаючи лише дещицю води та електроенергії, яку, звичайно, споживають американці. Експеримент над самим собою він проводить у сміттєвому баку площею 3 квадратних метри. Цього йому вистачає і на вбиральню, і на вітальню, і на прийом гостей. Більше у сюжеті Олексія Кузьменка. Джеф Вілсон викладає екологію в університеті Г'юстон-Тілотсон у штаті Техас. Через свої незвичні методи викладання отримав прізвисько «Професор Смітник». Студентів він вчить, як жити так, щоб найменше шкодити довкіллю. Наша мета – навчити жити з меншими витратами та шкодою для довкіллю значно більше людей, аніж можна охопити у рамках загального курсу з екології. Курс професора смітника розділений на три фази. Перша – базове таборування. Щодня Вілсон проводить день у сміттєвому баку з одним зі студентів чи інших зацікавлених. Сплять у спальних мішках, п'ють власноруч очищену воду із озера неподалік, а миються вологими рушниками. За потребою ходять до пляшки з-під води або до прибиральні у коледжі і ростять овочі у садочку. На другій фазі учасники використовують економні електроприлади. На останній користуються сонячними панелями та прибиральною-компостником. Комусь цей курс не сподобався з самого початку, іншим припав до душі. Він розповів про проект зі сміттєвим баком, ну я і приєдналась. Вілсон підрахував, що 3 квадратних метри площі смітника – це десь 1% площі у звичайному приватному будинку у США. Його мета – переконатися, чи можна, використовуючи лише 1% споживання води та електричної енергії, і у довкілля видавати лише 1% викидів звичайного домогосподарства. Експеримент триватиме цілий рік. За цей час мешканці смітника будуть уважно документувати свої витрати води та електроенергії та кількість сміття, яке лишають по собі. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».